Сучасний освітній простір, комфортні умови. На Дніпропетровщині нині оновлюють більше 30 шкіл. Акценти – яскравий дизайн, енергоефективність, мультимедійне обладнання, інклюзивність. 5000 учнів школи номер 1 Покрова вже місяць навчаються в нових комфортних умовах. Город Покров – один из ярчайших примеров успешности реформы децентрализации, инициированной президентом Украины Петром Порошенко. От здания остался только старый юридический адрес. В этом здании новое абсолютно все. Новая крыша, новые окна, яркий новый энергосберегающий фасад, новое оборудование в каждом классе, интерактивные доски в каждом классе, новый спортивный зал, новый актовый зал, новая столовая и 5 буккроссингов, в которые мы подарили более 1000 книг. Інтер'єр всередині закладу не просто естетично привабливий. Тут хочеться і навчатися, і працювати. У спортзалі спеціальний паркет, особлива система вентиляції, сучасне спорядження. Самі ж уроки на якісно новому рівні. За допомогою інтерактивних дошок. Після реконструкції у школі запустили і шкільне радіо. Освітня сфера теж докорінно змінюється. Вчителі знаходять такі методи і форми роботи, в яких використані всі технології сучасні, якими наповнена ця школа. Тому надзвичайно цікавим стає процес викладання і навчання. А це головне. Діти з задоволенням приходять до школи.